Ну, як месіанська взагалі позиція в мусульманському світі. Кримські татари були тоді найпрогресивнішою Так, абсолютно. верствою мусульманства. І от Ісмаїл Гаспринський, Так. який був основним ідеологом і рупором цієї ідеології, трохи не зробив революцію, і трохи не об'єднав всі напрямки ісламу. От Ну, у нього була така супермрія, така. Да, там не мрія була. От, Він так як він в видавав Єгипті газети, виступав, да. він відлагодив світське мусульманство в Криму спочатку. Потім розповсюдив його на Російську імперію. Тобто такий пан-тюркізм російського масштабу. Потім вони поїхали до арабів, до Єгипту. І в Єгипті було вже підготували, а третій треба було замкнути і доїхати до Ірана, до Персії. Розумієте? І великий трикутник різних мусульман тоді був готовий перейти на світський іслам, який не конфліктує. Ну от зверніть увагу, тюрки-мусульмани, де терористи? Та ні, нігде. Де ці, господи, джихад від них ми маємо, антифади і прочі? Нема. Чому? Чечня там трошки. Ну, Чечня там Там, араби. там, такая араби история, шпарят. там такая история унижений, такая история крови, сколько русские там пролили, не дай бог. Це, да, Ну, да. Це інше питання. Але глобально, діалог тюрків-мусульман і Ну, Європи слушай, Гаспринский был романтик. стелется. Да. Ну, але- Нічого собі романтик, але він був покоління. Потом пришли большевики и все А. вернули в первобытно-общинный вид. Да?